Я вибачаюсь, а це що, мильні бульбашки? А, це паприка, я зрозумів. Тепер із цього набору продуктів, друзі, я приготую якийсь шедевр. У мене для цього є от олійка, там базові спеції, сіль, перець. Ну і, звичайно, сковорідка брізоль. Все, я вкладаю капусту. О, блін, з яєць можна омлет з капустою. Це капуста капусняка, це може бути омлетник якийсь, не знаю. Капулет. Блін, це два яйця, вони наче дивляться на мене і кажуть, не їж це, хочеться перемішати просто зараз, я швиденько. Так, що це у нас, сметана, кефір, я не знаю, ну треба вкинути усе, значить вкидаємо все, ложечку. А, дві кинемо, йо-майо, хай буде. Єдина адекватна річ, яка, можливо, спасе цю страву, це сир. На запах, не знаю, ну воно таке на запах, наче в якийсь банош, я не знаю. Ну, не банош. Слухайте, але якщо навіть не брати до уваги, що оце таке потужне пекельне поєднання було на сковорідці і не підгоріло, то в цьому раунді явно перемогу здобуває сковорідка брізоль. Треба якось оцінити, хай буде три.